Доброго всім дня. Ми розпочинаємо традиційний наш брифінг міського голови. Сьогодні Івано-Франківська міська територіальна громада прощається з загиблим воїном, героєм Андрієм Василиком. Вічна пам'ять герою і щире співчуття родині. Міський голова повертається з чину похорону. Розпочну брифінг я, заступник міського голови Віталій Федорів. У нас сьогодні є два питання. Перше – про інноваційні ваучери в сфері креативної економіки для малого бізнесу, розповість Ігор Попадюк, директор департаменту інвестиційної політики, проєктів міжнародних зв'язків, туризму і промоції міста. А також другим питанням буде доповідь виконавчої директорки фонду «Співдія» Надії Савинської та керівниці проєкту «Співдія заради дітей» Івано-Франківського Мар'яни Сурмей про реалізацію проєктів «Співдія» Івано-Франківській громаді за крайні два роки. Також ми відповімо на всі питання, які надійшли, чи надійдуть від журналістів, чи надійшли в соціальних мережах. Прошу, пане Ігор, вашої доповіді. Доброго дня, дякую усім. В рамках проєкту, який реалізується в місті Івано-Франківську, безпосередньо нашим департаментом, ми розпочинаємо конкурс. Уже був прес-анонс, ми багато де його анонсували. Хочемо ще раз проанонсувати, розказати умови конкурсу, тому що він дуже швидко закінчується, термін подачі заявок. Отже, в рамках проєктної ініціативи «Створення інфраструктури для бізнесу, що постраждав від війни», та виконується в межах проєкту «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів», що реалізується ПРО ООН за підтримки проєкту міжнародної співпраці React4UA, який фінансується урядом Німеччини, реалізується німецьким федеральною компанією Deutsche Gesellschaft für Internationale Zusammenarbeit, GIZ скорочено. Чому ми про це говоримо? Тому що це фінансується цими організаціями. В рамках цього проєкту буде реконструкція більше 500 метрів квадратних палацу Потоцьких, корпусу А. І для того, щоб безпосередньо наповнити цей простір змістом, проводиться такий конкурс, в рамках якого буде 10 переможців. Кожен з переможців отримує ваучери на 100 тисяч гривень на реалізацію проєкту. Яка мета конкурсу цього? Це сприяння розвитку підприємницької діяльності, надання фінансової підтримки мікробізнесу Івано-Франківського у вигляді інноваційних ваучерів для розвитку саме креативної економіки. Так як ми створюємо простір для реалізації креативних ідей, ми роздаємо на креативну економіку. Що ми відносимо до креативної економіки? Це реклама, архітектура, мистецтво і ремесла, мода, кіно, відео, фотографії, телебачення, радіо, музика, виконавське мистецтво, видавнича справа, наукових досліджень, програмного забезпечення, комп'ютерні ігри, електронні публікації. Хто може бути учасниками конкурсу? Це можуть бути фізичні чи юридичні особи. Фізичні особи-підприємці або юридичні особи, суб'єкти мікробізнесу, оборот загальний яких не перевищує 2 мільйони євро. Терміни подачі проєктних заявок. Розпочато 18 квітня, 7 травня завершення подачі заявок. 20-24 травня буде публічна демонстрація тих заявок, які були подані. І до 30 травня визначення переможців. Потім буде 6-7 травня вручення ваучерів, контрактування 10 учасників буде в червні місяці, липень-вересень ми відводимо на те, щоб ці проекти були реалізовані, і в листопаді підсумкова зустріч з переможцями, на якій будуть безпосередньо презентуватися результати даного конкурсу. Напрямки ваучерної підтримки – це інноваційні ваучери, маркетингові ваучери і ваучери на консалтингові послуги. Інноваційні ваучери. Прошу звернути увагу тих, хто хоче брати участь в конкурсі, що, які саме послуги ми будемо мати можливість контрактувати в рамках даного конкурсу. Тому що ми не можемо закуповувати обладнання як департамент виконавчого комітету чи робити певні роботи, тому що вони лягають на баланс нашого департаменту. Тому ми можемо контрактувати послуги. Отже, інноваційні ваучери – це оплата послуг за дослідження з розроблення нових видів продукції, сертифікація, патентування, ліцензування в українських та міжнародних організаціях, реєстрація авторського права, використання послуг конструкторських лабораторень або майстерень. Маркетингові послуги, які ми можемо законтрактувати в рамках даного конкурсу – це оплата послуг на створення та оновлення веб-сайтів, їх просування, розроблення бренду продукції, логотипу, дизайну, упаковки, поширення продукції в онлайн-магазинах, проведення промоційної та маркетингової кампанії,
ваучери на консалтингові послуги, підготовка досліджень і розробок, призначених для підвищення економічної ефективності та конкурентоспроможності бізнесу, оцінка інвестиційної привабливості та визначення вартості бізнесу для залучення інвестицій, оцінка бізнес-кейсів для інвестування власних ресурсів, оцінка доцільності, консультаційні послуги з визначення напрямків розвитку бізнесу, здійснення стратегічного та операційного планування з фінансових питань маркетингу і кадрової політики, планування виробництва. Документи, які необхідно учасникам подати для того, щоб взяти участь в даному конкурсі, це заява на участь в конкурсі, виписка єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців, опис проєкту і кошторис бюджет проєкту. Заявка на участь в конкурсі, це ви бачите більш детально опис проєкту, що має складатись, і кошторис проєкту. Безпосередньо заявка – це інформація про заявника, напрямок діяльності суб'єкта господарювання, опис проєкту – це назва проєкту, опис проєкту, в тому числі актуальність, новизна та основні заходи в межах проєкту, загальна вартість проєкту, очікувані результати, вплив результатів реалізації проєкту на комерційний результат і вплив заходів проєкту на розвиток організації. Що має включати в кошторис проєкту? Кошторис – це безпосередньо всі витрати на впровадження проєкту. Як можна подати документи? Документи можна надіслати на електронну адресу undp.if2024@gmail.com або безпосередньо занести в нас в офіс, який знаходиться на третьому поверсі, промприлад реновація, за адресою Української перемоги 23. Оцінювання в проєктів. Комісія буде оцінювати в проєкти за такими критеріями п'ятьма. Основними критеріями – це вплив результатів реалізації проєкту на підвищення капіталізації бізнесу. Другий критерій – це вплив результатів реалізації проєкту на комерційний результат. Третій – новизна проєкту, четвертій – актуальність проєкту і п'ятий – життєздатність проєкту після впровадження. Кошти в межах проєкту не виділяються на придбання обладнання і предметів довготривалого використання і виконання робіт. Чому? Ще раз поясню, тому що ці роботи будуть падати на баланс нашого департаменту і ми не зможемо в жодному випадку їх передати як результат діяльності на цю фізичну чи юридичну особу. Тому ми будемо контрактувати тільки послуги. Пакет документів для заповнення можна отримати за посиланням, які ви бачите на презентації, а також на сайті нашого департаменту itves-if.com або на фейсбук-сторінці нашого департаменту. Дякую за увагу і, будь ласка, будьте активними, беріть участь в даному конкурсі. Так, чи є присутні питання до пана Ігоря Попадюка? Так, якщо немає питань, то переходимо до другого питання і запрошую до слова Надію Савинську. Зараз мікрофон поправлю. Мене чутно, так? Мікрофон включений. Дякую дуже. Шановні журналісти, шановні присутні, представники міської ради, мені дуже приємно сьогодні бути в вашому місті. Вчора мала можливість ним прогулятися. Івано-Франківськ шикарний, я давно не бачила такої кількості молоді. І мені це особливо приємно, тому що благодійний фонд «Співдія» співпрацює по всій країні з саме молодіжними центрами, з молоддю. Наш фокус дуже часто йде саме на молодь як аудиторію. І це чудово, що є можливість з ким працювати, тому що я сама харків'янка, і зараз, на жаль, Харків, в Харкові не так багато молоді, як раніше. І мені було особливо приємно бачити вчора таку кількість молодих людей, які випромінюють цю енергію. Сьогодні, фактично, станом на сьогодні, благодійний фонд «Співдія» вже трошки більше, ніж 2 роки допомагає жителям Івано-Франківської громади. І два слова про фонд «Співдія», просто щоб ви знали, хто ми, що ми. Та? Тобто і сьогодні ми хочемо взагалі презентувати наші результати роботи за ці 2 роки. Загалом благодійний фонд «Співдія»
Це фонд, який координує зусилля різних стейкхолдерів, тобто і волонтерів, і держави, і громадського сектору, і муніципалітетів, представників органів міського самоврядування. Координує ці зусилля для того, щоб побудувати екосистему підтримки українців. Для самозарадності фактично українців у нас зараз такий вектор, і ми хочемо втілювати зміни в Україні, розвиваючи культуру співдії. Та? Тобто, як дієслово, тобто, як культуру взаємодії, партнерства, і можете продовжити синонімічний ряд. Ми базуємося на цінностях. Це людиноцентричність, співдія і любов до України. Ми з'єднуємо потреби українців з можливостями допомоги, які є в країні, і хочемо підвищити коефіцієнт корисності молоді та загалом українців через співдію для реалізації потенціалу всього нашого суспільства. Загалом ми акцентуємо, що ми робимо, тобто такі наші акценти, да, чим ми займаємося. Ми розбудовуємо цю екосистему послуг, інтегрованих послуг, тобто не лише соціальних, да, тому що це як окрема така історія, а інтегрованих загалом послуг для самозарадності українців. Ми успішно пілотуємо проекти з державою. Це є нашою такою сильною стороною, що ми дуже швидкі в запуску і результативні в опрацюванні результатів пілотних проєктів. І ми використовуємо інноваційні підходи, діджитал-рішення. Ми дійсно, як фонд, дуже діджиталізований, бо так сталося, що насправді фонд був заснований за 4 дні, була запущена платформа, саме діджитал-платформа CRM-ка на початку повномасштабного вторгнення, яка дозволила через IT-рішення поєднувати між собою потреби українців з можливостями допомоги. І ми розвиваємо культуру співдії, культуру партнерства. І ми співпрацюємо, звісно, з рядом стейкхолдерів, як я і казала, ми часто поєднуємо між собою декілька цільових аудиторій. І ви бачите тут, що це і держава, і органи місцевого самоврядування, і міжнародні організації, бізнес. Ну і, звісно, наша цільова аудиторія – це безпосередньо українці, тобто бенефіціари. І тепер перейдемо до регіонального аспекту. Більше часу приділю результатам саме по місту Івано-Франківській. Звісно, ми область, працюємо також із областю, тому зачепимо і цю історію. У нас, як ви бачите, ми діємо в 20 регіонах і, звісно, маємо по країні ось такі результати. Це результати по країні, да, тобто загалом в 20 регіонах, тобто у нас діє багато проєктів. Які з них, яких ви тут бачите, вони вже там, це результати завершених проєктів, да, які з них завершилися переважно там, в 23-му році, але загалом це величезна кількість допомоги, яку ми надали. І в Івано-Франківську ми співпрацюємо з двома регіональними партнерами. Благодійний фонд «Співдія» не відкриває своїх представництв, у нас немає. Це наш фокус, що ми підсилюємо місцевих гравців. І це молодіжний центр «Параграф» і Івано-Франківський молодіжний центр «Рух». Програма благодійної допомоги в Івано-Франківську завершила своє існування ще в березні 23-го року. Ми свідомо в західних регіонах України призупинили програму благодійної допомоги. Я думаю, що ви всі усвідомлюєте, з чим це пов'язано, і зосередили свою увагу на прифронтових територіях більше. Але, тим не менше, за рік роботи ми змогли допомогти і продуктами харчування понад 5 тисячам жителів громади, і допомогти шелтерам, які тут в Івано-Франківську створилися. Ви бачите, що понад 11 шелтерів ми опікувалися, да, допомагали теж і продуктами харчування, і гігієною, і обладнанням якимось побутовим, різними штуками. І ноутбуки теж, це наша програма разом з Arix & USAID. Якби от це те, що стосується саме роздачі благодійної допомоги. Та? Трошки детальніше хотілося б зупинитися на проєкті. Він такий достатньо масштабний у нас проєкт, він один з найбільших по Україні.
Це програма «Співдія заради дітей». Поруч зі мною Мар'яна. Мар'яна очолює команду в Івано-Франківську. І хотіла, щоб Мар'яна додала кілька слів детальніше про програму. Дякую. Так, насправді в Івано-Франківську «Співдія заради дітей» існує на базі простору «Молодіжний центр рух». Наші заняття розраховані для дітей від 5 до 17 років. Тобто це не одноразова акція, куди діти не просто приходять один раз, а отримують психоемоційну підтримку. Так, дякую. Отримують психоемоційну підтримку, яка впливає на їхній розвиток, на їхню комунікацію з однолітками і на їхнє навчання. Тобто ми не тільки збираємо діток на сталі заняття у просторі, ми також працюємо з навчальними закладами і працюємо з сільськими громадами. Маємо виїзні заняття, де проводимо арт-терапевтичні зустрічі і проводимо заняття з неформальної освіти. Станом на зараз у нас близько 15 тисяч дітей, з якими ми вже пропрацювали. Ми маємо намір надалі продовжувати свою роботу. Зараз ми в пошуках донорської допомоги для того, щоб наша команда могла працювати. І хочемо подякувати за підтримку влади і, звісно, директора молодіжного центру, який завжди нас підтримує в наших якихось креативних і творчих заняттях. Дякую. Дякую, Мар'я. Технічна пауза переставляння мікрофонів. Я трошки продовжу з вашого дозволу. Дякую. Отже, співдія заради дітей – це, як ви бачите по цифрах, достатньо дорога програма, тому що це сюди входить і облаштування простору, яке ми зробили на базі молодіжного центру «Рух». Сюди входить повністю оплата роботи команди, звісно, поїздки, тому що це не тільки робота в місті, а це й робота в області. І наразі програма добігає кінця, і ми шукаємо підтримку, тому сьогоднішня наш виступ в тому числі присвячено тому, щоб звернутися за допомогою до тих, хто нас чує, та донорів, бізнесу, органів міського самоврядування для того, щоб залучити кошти на продовження програми. І у нас також є ще ряд послуг, які реалізуються на базі молодіжного центру «Параграф». Це якраз послуги, які теж, як і «Співдія заради дітей», є загалом частиною екосистеми, але ми вважаємо, що вони сприяють самозарадності українців, бо тут є і підтримка економічна, да, тобто з кар'єрними консультаціями, з тим, щоб людина психоемоційно стабілізувалася, тому що є підтримка психолога. І ви бачите результати по Івано-Франківську. Одразу скажу про те, що частина з цих послуг, там, де ви бачите маленькі цифри, там юридична підтримка, «Співдія кар'єра», це онлайн все відбувалося, тобто це консультанти не працювали конкретно в місті Івано-Франківськ, це консультанти, які працювали в онлайні загалом на всю Україну, і це частина заявок, які попадали до нашого фонду саме з Франківщини. І на завершення хотіла би сказати кілька слів про наші плани. Загалом надалі на наступні 3 роки благодійний фонд «Співдія» перед собою ставить задачу масштабувати екосистему інтегрованих послуг та розвинути культуру співдії на національному рівні. По суті, ми вважаємо, що самозарадність дозволить українцям не лише бути життєстійкими в умовах війни, а й відкриє можливість співдіяти заради України, співдіяти заради перемоги і у майбутньому підсилювати один одному. Таким чином загальна ефективність нашої спільноти, вона буде зростати. І по факту глобальна мета – це розвинути культуру співдії, тобто фактично ми вважаємо, що це може спричинити соціально-поведінкові зміни в суспільстві.
І через них ми можемо заснувати, впровадити, да, так би мовити, привити, прищепити нові ціннісні паттерни для українців. І на слайді ви бачите, що тут є по факту така, як у нас, на чому побудована система, наша екосистема інтегрованих послуг, що вона складається з трьох компонентів, що призводить по факту до того, щоб людина ставала самозарадною і співдіяла. І це така наша схема, яка показує, як ми робимо українців самозарадними. Так? Тобто у нас безпосередньо в нашій нашому пілотній моделі у нас є така фігура важлива, як кейс-менеджер, який супроводжує, да, робить скринінг потреб і супроводжує людину на цьому шляху, коли він проходить по екосистемі послуг. І, по суті, сьогодні акцент, який би я хотіла зробити, це те, що ми вже понад 2 роки успішно реалізовували програми, які давали результат. Ми зараз відкриті до співпраці, відкриті до співдії з різними стейкхолдерами. Тобто ми би хотіли і прагнемо, щоб об'єднати спроможності донорів, міської влади, об'єднати спроможності волонтерів, громадських організацій, які є в громаді, для того, щоб продовжувати будувати в місті загальну екосистему підтримки українців. І мова йде не лише про ті послуги, які сьогодні звучали від мене, що дуже важливо. Ми як фонд бачимо ефективність і успіх саме в тому, щоб різні надавачі різного роду послуг синхронізовувалися, партнерилися, і таким чином утворювалася ця екосистема, а ми, в свою чергу, готові надавати інструмент по тому, як це може відбуватися, саме координувати цю діяльність. І ми закликаємо співдіяти, співпрацювати, партнеритися. Мені здається, що дуже часто цього не вистачає. Ну і наприкінці традиційно я би хотіла подякувати нашим основним донорам, міжнародним партнерам. Це програма «Мріємо та діємо» від IREX USAID. Це дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, який безпосередньо довготривалий період фінансував саме програму «Співдія заради дітей». Це американський благодійний фонд «Blue Check». І також я би хотіла подякувати ПРООН, програму розвитку ООН. Вони теж підтримували багато наших послуг. І ряд інших донорів, міжнародних партнерів, які допомагали реалізації цих проєктів. Ну і, звісно, я дякую за можливість бути тут присутня, за можливість, за те, що міський голова відкритий до співпраці, те, що громадські організації, молодіжні центри відкриті до співпраці, представники органів місцевого самоврядування завжди підтримують, допомагають. Без цього, без бажання громади і представників громади реалізовувати класні речі для жителів громади, без цього, звісно, не буде спільного результату, про який ми сьогодні говорили. Я вважаю, що дуже непогані у нас результати, які дійсно говорять про багато. Дякую дуже за увагу. Щиро дякую вам, пані Надія, за співпрацю, за ту допомогу, яку ви робите для Івано-Франківської міської територіальної громади. Так, чи є питання від журналістів? Чи є питання в соціальних мережах? Немає. Ну, дякую за увагу. Дякую за увагу. На жаль.